Сквирський будинок культури був заповненим вщент юними глядачами. І не дивно, бо поспішали діти на новорічну виставу від благодійного фонду «Фортеця». Вже не вперше актори театру Саксаганського від благодійного фонду дарують позитивні, добрі, теплі емоції на Сквирщині. Наразі ж для дітвори підготували виставу «Магічна кулька Санта-Клауса». Дід Мороз із Снігуркою пройшлися залою та привітали малечу. А потім запросили пригадати улюблених мультиплікаційних героїв, а саме фіксиків, і виконати про них танок. Діти із задоволенням повторювали рухи, і в них це виходило чудово. Казкові герої вистави теж розважали дітвору, запропонувавши вправу на увагу – ельфи велетні. Подарунком від Діда Мороза стала казка, в якій добрі сили боролися із злими. А маленькі глядачі всіляко підтримували тих, хто відправився рятувати магічну кульку Санти з полону Бугімена. Меріда, ельфи, Джек Фрост, Снігурка – всі разом побороли зло. Навіть Трой, помічник Бугімена, теж став добрим. Дітвора раділа успіхам героїв і, захоплена їх майстерною грою, не відводила поглядів від сцени. Я від імені НВК «Сквирський ліцей», від імені педагогічного колективу і учнівського колективу дуже щиро вдячні голові благодійного фонду «Фортеця» Олександру Ференцю, який організував для наших дітей чудове свято. Діти всі задоволені, усміхнені, на позитиві зустріли це свято. Ну і бажаємо надалі процвітання благодійному фонду і щоб нам такі свята робили чим побільше. Цей подарунок від благодійного фонду захопив не лише малечу, а й дорослих, які теж з радістю поринули в світ дитинства, казки, неперевершених емоцій. За що дякували і від себе, і за дитячу радість. Сьогодні Новий рік, і ми, і дорослі, і діти, в полоні цього свята. Дуже дякуємо вам за це свято. Я багатодітна мама і голова багатодітної спілки. Хочу подякувати Олександру Борисовичу Ференцю за таке прекрасне дитяче свято новорічне, і що діти задоволення отримали, багато емоцій, і щоб частіше так у нас було, і за його допомогу, і багатодітним, і небагатодітним людям. Дякуємо велике. Доки в залі будинку культури розвивалися події вистави, в фоє вже на дітей очікували солодкі подарунки від голови благодійного фонду Олександра Ференцю. А разом з ними і вітання з Новим роком. З Новим роком! Улыбайтесь. Переглянувши виставу, отримавши море задоволення, ще одну його порцію отримували діти у вигляді смаколиків. Сподобалася вистава. А що тобі найбільше сподобалося? Те, як вони випустили Діда Мороза та всіх його друзів. Я дуже рада, що добро перемогло зло. Дякую за виставу, за подарунки і гарний настрій. Беззаперечно, такий же настрій панував у будинку культури Тетіїва. Привітала всіх від голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця, представник фонду в Тетіївському районі Ірина Нижник. Та запросила дітвору до новорічних пригод разом з героями вистави «Магічна кулька Санта-Клауса», по завершенні якої на всіх чекали новорічні подарунки від Олександра Борисовича. Варто зазначити, що діти не були пасивними глядачами. Вони підхоплювали всі ініціативи добрих героїв і підтримували їх. Це вкотре підкреслює те, що наші діти виховані, чемні, розумні, активні і небайдужі. А щасливе дитинство для них забезпечують саме дорослі.